На початку серпня на Горлівському стиролі сталася аварія. Через прорив трубопроводу рідкого аміаку загинуло 6 працівників хімічного підприємства. Ще 30 постраждали. Аби стиролівська трагедія більше ніде не повторилася, на Рівненському Азоті зібралася нарада Союзу хіміків України, щоб вирішити, як врегулювати питання безпеки у хімічній галузі. Ініціював її власник вищезгаданих підприємств Дмитро Фірташ. За останні 3 роки у модернізацію заводів він вклав понад 3 мільярди гривень. Втім, нині каже, ще залишається проблема застарілих інструкцій. Надо вкладывать деньги, мы их вкладываем достаточно много, но этого мало, надо пересмотреть инструкции, потому что сегодня вы ходите с айфонами, вы уже пользуетесь им другим, а мы еще пользуемся инструкциями 69-го года. Понимаете? То есть понимаете, как это выглядит. Да? То есть, естественно, вообще по логике мы должны хотя бы их пересматривать раз в 10 лет, да? А желательно, может, и в 5 лет. То есть, грубо говоря, настал момент, когда мы должны посмотреть на это достаточно, ну, скажем, серьезно и отработать все. И у нас есть эти наработки. Тим часом місцевий хімічний гігант «Рівнеазот» уже зараз діагностує свої трубопроводи за новою більш точною методою, оскільки постійно моніторить технічний стан понад 20 кілометрів магістралей. Крім того, йде і безперервний процес переоснащення. Є різні, так сказати, можливості, де-то улучшити, де-то получить более конкретный результат по обследованию. Но один из вариантов – это использование эмиссионно-акустической методики. Но она, с одной стороны, много имеет положительных, так сказать, качеств, но единственное отрицательное – то, что для нее, чтобы сделать правильный вывод, нужно иметь дисторию. Окрім того, під час наради Дмитро Фірташ повідомив і про свій намір придбати у Рівному скандально відомий житловий комплекс «Золота підкова». Більше того, український мільярдер хоче збудувати поруч ще декілька будинків. Ми зараз договорились, що ми беремо зараз 14 гектарів землі, і ми там будемо строїти дом. Там вже є один готовий дом, ми його зараз хочемо викупити. І далі построїмо нові дома. І там построїмо дитячий садик, тому що ми розмовляли, школа там рядом є, то її не надо. І ми хочемо зробити такий, як би, хімічний городок. У планах у пана Фірташа розширити і виробництво. За декілька років кількість робочих місць на Азоті хочуть збільшити на 1000. В результаті бюджет області буде отримувати майже втричі більше коштів, аніж зараз. Що ж стосується наради науковців, то її результатом має стати рішення про початок розробки нової нормативної документації, яка дозволить посилити промислову безпеку хімічних підприємств в майбутньому. Юлія Бублей, випуск новин.